Електронна система реєстрації податкових накладних не працює задовільно. Харківські підприємці скаржаться на нову послугу. Може, вона якось і працює, але це робота не назовеш. І непонятно, коли рішаться всі ці питання, які накопились за ці 26 днів. До 1 липня система працювала в тестовому режимі. Щойно її перевели в робочий, частина платників податків зіткнулася з проблемами. І кількість скарг, прогнозують у громадських організаціях, які об'єднують підприємців, буде зростати. Оскільки це електронна система, вона елементарно блокує накладні налогоплательщикам, де є несоответствие. При этом, если у вас, например, наименование товара не влазит в строчку, вы сокращаете. Но для системы, если на входе товар идет с одним наименованием, на выходе с другим, причем там точка, запятая лишняя, это другой товар. И система не регистрирует, блокирует накладную, в этом случае налогоплательщик получает увеличение налога на добавленную стоимость. У податкових пояснюють, мета нововведення – полегшити роботу підприємців. І після доопрацювань система задовільнить український бізнес. Упростити роботу підприємцю і уменшити корупційну составляючу, більше спілкування з інспектором. Все переводить техніка. Принцип правильний, європейський рівень, ми тримаємо це направлення. Представники ж бізнесу та ДФС обговорили, які саме скарги мають. Далі практичний аналіз прямують до керівництва ДФС. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.